Приїхала наша посилочка від Міс Філ. Вже отримали. Що у нас тут, дівчатка? Ваші замовлення. Куча філерів. Філери. Зараз Вікторія забіжить за своїми волюмами. Каталоги наші. Це наш волюм, який має в складі 24%. 24,3% лідокаїну, в складі фосфатний буфер, 24% гіалуронової кислоти. Корекція форми скул, глибокі заломи, підборіддя і лайтик. І лайт для нашої Ірини. І ще що тут у нас? Подивіться, що ми ще отримали таке цікаве. І Міс Філ любить своїх дистриб'юторів. Я вас також. Дякую за гарний подаруночок. Іду приміряти.